Вітаю, на часі програма «Актуальне інтерв'ю» і у мене у гостях керівник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва та головний художник Дніпра Сергій Білий. А привід для зустрічі у нас дуже приємний, адже вчора, 22 грудня, було затверджено проєкт «Умови упорядження та утримання фасадів, будівель і споруд на території міста Дніпра в межах історичних ареалів і на об'єктах культурної спадщини поза межами історичних ареалів». Виговорив про історичні ареали. Ну, мабуть, перше моє питання. Вітаю, по-перше, вас у нашій студії. Давайте, розповідайте, що це все означає для кожного пересічного громадянина і мешканця Дніпра. Ну, насправді це давно назрів документ, оскільки по закону України про охорону культурної спадщини є особливі вимоги до будівель в межах історичних ареалів, але і об'єктів культурної спадщини. Але, в принципі, як закон є він взагалі, але таких немає нормативів, що саме можна, чого не можна. Просто написано, що регулюється, зберігається історичне середовище, а як саме воно зберігається, ну, незрозуміло, що значить під словом «збереження». Тому ми бачимо вже не один рік, як у нас виростають якісь царь-балкони, якісь прибудови, розбиваються вікна, двері, локальне фарбування в такі кольори то сині, то бузковий, то рожевий. І взагалі немає ніяких мір це все зупинити. Не було. Ну, до цього, до прийняття цього документу. Добре. Хто автори цього проєкту? Як народжувалася ідея? І скільки там аркушів? Взагалі це спільний документ, праця багатьох департаментів, управлінь міської ради. Була створена ціла робоча група під головуванням секретаря міської ради Санжарою Олександром Олександровичем. Неодноразово ми збирались з ним, з юристами, з юрдепартаментом, з головним художником, з інспекцією благоустрою. Розглядалися різні питання з усіх сторін, навіть ну, і департаментом житлового господарства, оскільки у нас більшість будівель у місті все ж таки житлові. Різні були сторінки на різних етапах, було і за 30 і більше. Ну, зараз зупинилися на 27 сторінках документу. Добре. Історичний ареал. Багатьом нашим глядачам, ну, можливо, не зрозуміло, що це таке і де закінчуються, де починаються ці межі. Ну, якщо юридично, межі історичних ареалів може затверджувати тільки Міністерство культури. Це центральний орган охорони культурної спадщини. У нас вони затверджені. В цьому році навіть їх створили три. До цього ми жили тільки одним центральним ареалом від вокзалу до пам'ятника слави. Зараз ще верх робочої. І ареал західний – це район Чечелавка, проспекта Сергія Нігояна. Ви, як головний художник міста, задоволені цим документом? Ну, звісно ж. Ми розуміємо, що це такий проміжуточний результат. Важливо, щоб це все примінялось, працювало, слідилось, контролювало. Ну, а, конечно же, да. Теперь, ну, грубо говоря, мы вооружили рабочие органы, инспекцию по благоустройству неким юридическим документом, более крепким таким, и у них теперь есть больше возможностей, не буду говорить громких слов там, да, но вот контролировать этот процесс, чтобы вот царь балкон и пристройка, и цвета фасадов, чтобы это все не появлялось, это было боль. Що робити з тими, в тих ситуаціях, де ми вже маємо порушення? Як реагуватиме ця інспекція і з якої дати почне реагувати? Це ж питання, мабуть, хвилює всіх. Оці всі його задають. А що робити, якщо в мене вже засклене? А чи буде місто компенсувати? Це все буде робитись, як проблеми вирішуються по мірі їх
як воно з'являється, да, потрапляння. Тому спочатку, у кого вони поки є. Але якщо буде перебудова якась вестись, то буде розроблятись під це паспорт опорядження. І вже по ньому буде робитися. По комунальним будівлям будуть робитись паспорти опорядження, замовлятися відповідними органами міської ради. І ці паспорти опорядження будуть проходити голова ПУ, погоджуватись, і потім вже по мірі, це документ не на один рік, не два, це буде середовище, як з рекламою, змінюватися постійно, але поступово. Ну, поступово, але в гарному напрямку, позитивному. З чого почнете, скажімо так? Ну, є ж напрямки, куди в першу чергу прийдуть представники благоустрою. Тут просто немножко другая ситуация. Вот как с вывесками, там можно было начинать вот откуда угодно. Встал и пошел. Да, потому что раньше оно никак не регулировалось, то есть не объяснялось, как можно, как нельзя. То здесь никогда нельзя было застеклять балконы там, в центре города. Просто сейчас это стало более внятно и более фундаментально. Вот, собственно, и все. Якщо громадянин міста йде центральною вулицею і бачить, що хтось в процесі склування, то фото, дзвінок, гонорар від штрафу. Не уверен, но да, вообще все жалобы, естественно, нужно там подавать на горячую линию, она там распределяется сразу. Или інспекцію благоустрою. Інспекцію благоустрою. Є навіть канали в Телеграмі та Вайбері, ці літучі бригади, або якось називаються інспекції, де скидуються фотографії, відразу фіксуються. І в Фейсбуці є така соціальна група, де скидають відразу фотопорушення. А насправді з чого почнуть? Я думаю, почнеться з того, хто перший почне фарбувати в новому році. До того прийдуть і на ньому спробують всю цю процедуру. Він буде перший, таки перший проходець. Судові позови. Відчуваєте, що громадяни можуть почати судитися з міською радою? Можуть судитися, якщо хочуть. Але ж, в принципі, закон на нашій стороні. Ми б тоді не розробляли цей документ. Досвід інших країн, що можете про це сказати? Чи вивчали його? Звичайно, вивчали. У нас багато роздруковано, навіть досвід інших міст. Вони починали робити, а потім спинялись на там аналізі впливу регуляторного акту, або на якомусь етапі ніхто не ще з міст України не довів цю справу до завершення. Вивчались досвіди в країн, де і от Риги, і Європи. Ну, у них там простіше, оскільки, наприклад, в тому ж там Європі, Лондоні, людина купує нерухомість чи бере в оренду, і там вже йде чіткі вимоги. Наприклад, це можна перебудовувати, ці ні, навіть дверну ручку не можна змінювати без дозволу відповідних органів. У нас все просто, людина кричить, є закон про власність, і мені можна все, що завгодно. Але закон про власність не відміняє інші законів. Добре. Досвід суто український, на ваш погляд, де з цим найкраще? Чи вивчали такий? Всюди є проблеми. Наприклад, на пам'ятках і так не можна. Але зараз приїжджаєш на пам'ятки, і багато пам'яток теж засклені, балкони і таке інше. І люди хочуть, щоб там міська рада коштом бюджету зробила реставрацію. Так, можливо, це і можливо, але люди мають розуміти, що вони мають зняти все засклення балконів, тоді їм знімуть. Ну, багато і кондиціонери, і багато хто на цьому етапі перестають звертатись до міської ради, бо не хочуть розставатися зі своєю коробочкою на фасаді. Ну, а деякі міста є ж взагалі, там центр взагалі занесений в ЮНЕСКО. І тому там більш такий підход, там все пам'ятки. Тому там і нема таких кондиціонерів чи балконів. Якщо говорити про штрафи, про які суми йдеться? В яких межах? По адмінкодексу це штрафи 1700, наскільки я розумію. Але сплата штрафу не звільняє від необхідності прибрати. Бо штрафувати можна кожен день, поки не знімуть. Наприклад, але якщо це пам'ятка, об'єкт культурної спадщини або зони охорони пам'ятки, то там штрафи можуть доходити до 17 тисяч. Знову, Сергію, до вас питання. Вже є досвід роботи про наружну рекламу, так? Да?
Що можете сказати? Наскільки кроків ми вийшли вперед? Чи... чи стоїмо на місці, принаймні не йдемо? Ні, ні, на місці ми вже не стоїмо, це радує. Ми робимо шашки, ну, ще один шаг, просто буває більше шаг, буває менше. Це важливі шаги, тобто, ну, любой путь починається з першого шага. От є таке поняття, як дизайн-код міста. І от такими документами ми наповнюємо його, да? Це яка візуальна частина города, правила, по которому живет город, которым нужно следовать и нельзя портить, там, как с рекламой. Наш документ был, он говорил о том, что нельзя рекламой портить фасады. Сейчас документ рассказывает о том, что нельзя перекрашивать фасады, вешать балконы. То есть вот эти все вещи, они формируют единый визуальный образ города, сохраняют наш город. Вот, поэтому вот я радуюсь, что это еще один дизайн-код, уже не 1250, а 1257, ему присвоили сегодня номер. Дизайн-код 1257, еще одна часть. В силу цей документ, коли має вступити? Я думаю, з 1 січня 2021 року його опублікують на наступному тижні, і з дати публікації вважається він чинним. Добре. Як поводити собі, себе громадянину, який лише планує щось там перефарбувати чи щось змінити, і він розуміє, що, ну, може щось не за правилами. Де це узгоджувати, як це робити, чи це великий перелік документів потрібно зібрати, чи це телефонна консультація? Як це має відбуватися, якщо людина хоче жити по закону? В принципі, в регуляторці все ж прописано, просто робиться запит. Є така по закону на управління з питань охорони культурної спадщини, є уповноваженнями надавати висновки щодо перетворень в межах історичних ареалів. Просто пишеться запит, він зараз ми працюємо через ЦНАП, там є перелік необхідних документів, складається до нас запит або на гарячу лінію, і ми надаємо довідку. Є об'єкт, що можна робити, що ні, виходимо на місце, якщо потрібно. В принципі, це не місячні терміни, це тиждень, максимум 2 тижні, це відповідь, якщо там, ну, складні питання, 2 тижні. Дається інформація, можливо, чи ні, дається запит в головне архітектурне управління, це вже ми робимо, є паспорт опорядження затверджений чи немає. І тоді, якщо є, робити за паспортом, якщо ні, розробляється паспорт. Цей документ, які проблеми він за собою може понести, ну, у стосунках пересічних громадян і місцевої влади? І чим прораховували ви такі проблемні ситуації? Ну, проблемні те, що люди не захочуть робити по правилам, але ж історичне середовище міста належить всім громадянам, не окремо комусь. Тому, я думаю, через деякий час, як і всі нормативи і документи, є ж правила, як коли людина сідає за кермо, він хоче водити, він дотримується правил, правильно? Є інші там, сплата податків, є якісь закони, по якому існує суспільство. І щоб існувати нормально, треба їх просто дотримуватись. Але для цього ще їх потрібно, принаймні, прочитати і знати. Невеликий документ, 27 аркушів – це небагато. Я думаю, ми зробимо якусь неку пам'ятку таку на одну страничку, там навіть як вчора саме я написав пост. Саме для суб'єктів господарювання. Там несложно, там то есть, если есть вопросы, и ты понимаешь, что ты что-то можешь нарушить, вот лучше их задай. Вопросы, это будет гораздо безболезненнее тебе, никто не... Цілком логично. Цілком, да, логично. Это... Окремий документ, тут є великий розділ для управляючих компаній, як саме треба утримувати будинки. Наприклад, управляючій компанії по будинку легше замовити чи ОСББ, паспорт опорядження відразу на всі фасади. І оце буде вже документ, і вони будуть далі діяти по ньому. Це, ну... Відразу робиться ідея як документ, як техпаспорт, при собі мати паспорт опорядження. Хтось хоче проводити, ось відповідає, ні. Ну, так і тут, в принципі, а для суб'єктів господарювання зробимо невеличку таку. Залишилася хвилина, а ваше звернення до всіх, хто нас дивиться з фарбами в руках? Ну, з Новим роком. Город меняется, и давайте менять его к лучшему. Это хорошее начинание, хороший документ.
Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і з прийдешніми святами, безумовно. Дякую. Нагадаю, що у мене у гостях були керівниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва та головний художник Дніпра Сергій Білий. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і хай вам щастить.